Давай, да, сними, зроби цей снімочок. За щастя, за волю, за козацьку долю. І розшифровку. От улибатися не можу, ти розумієш? Хоч і хорошо. А от дивися, в нас тарілочка жовта і блакитна, бачиш? О, о. Ну, бачу, він... За щастя, за волю і за козацьку долю. Український так, тоді отак, отак. Подивись, отак, три це слоя. Давай. Знизу, отак, три. Ну, і ти давай, тримай. Серега, давай. Ні, наоборот, дві тоді... голубі вверх. Ні, у мене одна російська. Да, ти... Забирай. Тепер. О, атака. О, атака, да. О, красота. Да. Есть, да? Да. Давай, так не только... А, только у меня каша. Наталочка, чтоб ты была здорова. Сколько ты наш? А ну, смачненько будет. Отлично. Я тебя завжди любил, а зараз ще більше люблю. Надо было не добавлять воду. Нормально, нормально. Был бы супчик. Слушай, что ты уже... Это кажу, отлично. Так оно горячее. Представь, водка горячая, оно еще больше рубит. Таким образом рецепты появляются новые. Гречаный суп нам рубит.